Коза чорна, з білими плямами по боках і обов'язково шута. Вовчазна, особливо зранку. Та щоб давала багато молока, літрів 2 мінімум. От саме така рожева мрія на старість. Коли криза середнього віку час від часу мене наздоганяла, від якої я ховався за пляшкою коньяку. Правда, це рідко допомагало, але от саме тоді мріяв таку мрію. Стану старим. Вийду на пенсію, буду тримати козу, чорну з білими плямами, шуту, пити молоко, а то ні, воно ж корисне для здоров'я. Навіть місце, де вона буде жити, винайшов біля хати. І от майже той час настав, коли від мрійництва поступово можна переходити до планування та втілення. Але розумію, що тепер вже я не хочу такої мрії. Якась вона мілка. Мала за об'ємом. Ні, молоко козяче то дуже корисно для людини. З цим сперечатись я не буду. Особливо для чоловіків після 50. Корисні також літні вправи з косою. І сіно своїми пахощами додають спокою, але ні. Проти кози, як свійської тварини, я точно нічого не маю. Вона гарна та місцями навіть корисна, навіть міг би й терпіти її багатоголосе бекання. Просто розумію, що мріяти тепер я хочу трошки в іншу сторону. На той час, коли криза гризла нігті, коли здавалося, що життя висковзує з-під ніг, а я ще нічого не встиг, коли на зміну шаленому ритму життя спокій приходив тільки разом з заходом сонця, така спокійна мрія приносила певне задоволення. Цим не посперечаюся. Це був такий собі вимпел нагорода. Яким я сам себе треба чуть прогорнути. Це був такий собі вимпел нагорода, яким я сам себе міг преміювати. Межовий знак, який би відділив такий бажаний спокій, навіть з козою, від тих щоденних гарцювань на випередки зі швидкістю. Але то було тоді. Тепер все змінилось. Ну, в першу чергу, я сам. Тепер я так не хочу. Жаль, звичайно, мрію, але ні. Хочу подорожей. Хочу холодних дощів та теплих вечорів, щоб схід сонця зустрічати в одному місці, а захід – в іншому. Хочу болю в сідницях від багатогодинних метляхань ногами педалів, німіння рук від велосипедної пози та смаку диму в каші і гарячого, такого, що опікає пальці чаю. Хочу ранкової роси на тканині намету, щоб сонце своїми променями перетворювали їх на кришталеві перлини. Хочу їхати спочатку прямо, а потім раптово змінити маршрут. Хочу. А коза? Да. Козу шкода, чесно. Така ж була мрія. Та й коза гарна, шута. 2 літри молока. Може кому треба така мрія, а? Може хто візьме мою мрію собі? Питаю.